Сьогодні маємо чергову рекордну кількість зареєстрованих нових випадків коронавірусу за добу 39 тисяч У закладах охорони здоров'я наразі перебуває 26 шість тисяч З них 17 тисяч вісімсот відсотків отримує кисневу терапію. Особливо важливою вакцинацією є для представників груп ризику. Оскільки вона значно збільшує шанси цих людей запобігти смертельним наслідкам хвороби. Вчора в Україні вперше, з початку пандемії, зроблено більше 100 тисяч досліджень за добу методом полімеразної ланцюгової реакції. Це один із показників готовності медичної системи до реагування. Вакцинуйтесь, уникайте контакту з особами, що мають прояви грипозної інфекції, носіть маску, обмежте відвідування місць великого скупчення людей.